зараз він вже у грі. Віталій Федоров. Шановні глядачі, дебютує ще раз повторюю. Генеральний спонсор футбольного клубу «Олимпік» – фінансово-промислова група «Альком». Спонсори клубу «Агро Екстрагруп» та «Окермет». Технічний партнер футбольного клубу «Олимпік» – компанія «Спортсервіс». Офіційний представник «Огорода» «Дічова» в Україні. Right.
Дати вишуканості грі Олександрії у фазі атаки. Там, внимательно, там! Забыл! И заряд впевненности отримал. Дуже добре збори провів. Там все кочки, пацаны,
Пас
точно, что ты про 3 можно делать. О, здесь внимательно, вот. Валя, Валя, внимательно, внимательно. Удачи. Его уже! Приготовили, Дина! Ну, а ты посмотри!
Yeah.
опасный для Александрии. Рассеивают комбинацию Александрии. Садись! Так, он нарожает. Давай!
15 блоков. Крест, крест, Вова, не смотрите, не каждый сам. Thank you.
одна команда тепер вже точно змушена буде ризикувати. Теж із розумом потрібно ризикувати Олександрії. Ми всі вже сьогодні побачили. Уже чуть поуже, а вот так вот. Да, сюда, чуть ближе, вот, позиции, правильно. Далеко вызывает голкипер. Боротьба за мяч. Кадемян, скидка назад, а вот. Пытаем на дни. Хорош, Валь. Не влезь, глянь, зон. Дебютуй, он выше, выше! Центр двигай, там не сошел. Володенька, мы двигаемся. Вот я перекрою!
Валя, внимательно! Далее Федорик, у кого вопрос, я буду в виде.